Днепр-Азот возобновляет свою работу после полуторамесячного простоя. Уже в ближайшее время выпустит первую партию хлора. Это сообщение появилось сегодня после того, как на предприятие нагрянула проверка службы безопасности Украины. Днепр-Азот — это единственный в нашей стране производитель жидкого хлора, который используют для очистки питьевой воды. 15 июня завод остановил свою работу без предупреждения, как заявило руководство, из-за высоких тарифов на газ. Требовали повышения расценок на продукцию. Такой шаг, как считают в СБУ, это прямое нарушение договорных отношений с водоканалами. Более того, он создает угрозу массовых отравлений. В службе безопасности также проверят обоснованность подорожания реагента. А вот давайте послушаем, как комментирует ситуацию с поставками хлора в правительстве. Виробництво хлору відновлено. Це стосується не тільки постачання на водоканали, а й стосується роботи самого підприємства. Для нас є дуже важливим, що зараз також іде паралельно поставки хлору з Румунії, так, які були організовані. Але це все показує на те, що саме і укази президента, які приймалися щодо забезпечення роботи ставок системи інфраструктури, і ті події, які виникли, вони потребують подальшого такої реагування і вивчення функцій, відповідальності персональної, як приватних керівників підприємств, так і комунальних.